розвивалися события подальше на Галичині? Що не доламали австрійські єзуїти, то продовжили ламати на Галичині людей комуністи поза 1939 року. На Галичину Сталін приніс уже вироблений радянський варіант української мови, приготовлений колись самими галичанами Австрії, що перейшли у 20-х роках на службу до Сталіна. У 30-х роках разом із їх лідером Михайлом Грушевським. Ця тема донині малозапретна, но вона відкрита і в інтернеті ми то цитуємо. Як хвалився сам Михайло Грушевський, 4 роки просився в СССР. А потім совєтська власть призвала їх, його команду галичан, для создання Української Радянської Республіки, помічі з Галичини майже 60 тисяч людей, які йшли туди творити Українську Республіку. І так по просьбі Сталіна переїхали в СССР понад 60 тисяч галичан і, увы, більшість з них були уніати. Їх пригласили комуністи в Українську Республіку, аби заполонити штат учителів української мови на всій радянській Україні, бо там була катастрофа, українську мову мало хто знав. А також почали гасити православну релігійність того народу Української Радянської Республіки під видом державного атеїзму. Мало хто знав, що учительки були родом з Галичини і тайні були уніати, а діточок православним забороняли молитися, ходити до церкви або просто переслідували. 1 листопада 25-го року у Харкові навіть відбулося відкриття клубу політемігрантів галичан із Львова імені Івана Франка, який функціонував майже 5 років. А от самое страшне. У 1925 році Комінтерн, як міжнародний терористичний центр, що проводив по світу цвітні кольорові соціалістичні революції, об'явив крестовий поход проти русинів Чехословакії. Комуністам Чехії було предписано, що русини Чехословакії мають стати українцями і мають комуністи приступити к роботі. Комуністам чеським особий був приказ рахувати русинів українцями, і от із числа галичан переходять також частина пропагандистів на Подкарпатську Русь, наш край, яку той у зговорі з чехословацькими властями їм, чужим людям, почали давати можливість пропагандувати і українську мову галицького толка, звісно, не современну мову, творя свідомо мовний конфлікт в русинському краю. Ми не обіжаємося на учасників тих событій, але ми хочемо всім сказати, ми не забили, як ото творилося, як мирний русинський народ свідомо розділявся. Треба пам'ятати, завжди основним і головним дієвим лицем нашої історії оставався мирний, благодатний русинський народ.